Заступник міського голови Олександр Дзига, як кожен Поліщук, любить страви із картоплі, особливо ж деруни. Я люблю прості деруни, такі золотисті, щоб вони були сухенькі, і так називаємо деруни-пироги, це з сиром всередині, шкварками, такі нормальні. Це хороші деруни. А от готувати, на відміну від нашого мера, деруни не вміє. Проте саме на його плечах лежить підготовка до чергового, особливого ювілейного фестивалю дерунів у Коростені, який відбудеться 8 вересня поточного року. Фестиваль очікується, як завжди, велелюдний, точно міжнародний. Громадяни інших країн не лише куштуватимуть деруни, а й готуватимуть страви з тертої картоплі, свій аналог нашого славного деруна. Сьогодні ж робоча група по підготовці до свята на чолі з Олександром Дзигою у пошуках святкових родзинок. Хочемо встановити 3 рекорди. І я хотів би, щоб всі коростенці і гості долучилися до першого рекорду. Ми хочемо зібрати на фестивалі і зафіксувати найбільшу кількість людей, які прийдуть і прийматимуть участь в національних костюмах і вишиванках. Адже стало традиційно, починаючи з першого фестивалю, що, будемо так говорити, обов'язково на фестиваль потрібно приходити в національному одязі, національних вишиванках українських, на започатковані конкурси на найкращу вишиванку. Тому ми в цьому році будемо встановлювати рекорд, будуть роздаватися своєрідні контрольні ремінці, вони будуть під номерами, крім того, щоб якимось чином заохотити, щоб брали, хоча будуть і роздаватися, будуть цілі пункти, буде розігруватися лотерея, ті номери, які деякі будуть випадати, теж учасники будуть отримувати цінні призи. Ми випікали найбільший дерун. В цьому році, я думаю, що ми перевершимо попередні 2 рекорди. Відповідно, будемо пекти ще більше деруна, тільки форма його буде трішечки інша в даному випадку. І третій рекорд, ви знаєте, в нашій державі проживає більше 800 людей на прізвище Дерун. Тому в нас вже було на 2 фестивалях, коли ми запрошували, наприклад, під таким гаслом «Деруни всієї України, єднаємося на фестивалі Дерунів». Це теж буде такий своєрідний рекорд. Цей фестиваль буде також феєрією різних народних колективів. Ми хочемо і вже запрошуємо з різних куточків України колективи, це в першу чергу народні колективи. Ми вже займаємося, починаючи з початку 2018 року, питанням щодо патентування самої назви «Міжнародний фестиваль дерунів», і також емблеми. Через те безпосередньо вже на 8 вересня комітет, який займається патентуванням, це серйозно, в даному випадку це всі логотипи, торгівельні марки, цей комітет займається якраз, і він вноситься потім в міжнародний реєстр, тому щоб підтвердження, що це дійсно є міжнародний фестиваль, ми отримаємо безпосередньо вже на 8 вересня патент. Це буде декілька локацій, зрозуміло, центральна сцена, навпроти якої ми знаходимося, тут будуть виступати всі колективи, але поряд з цим будуть, будемо говорити, 2 ще таких сцени. Це біля Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка, там буде локація, там у нас, до речі, будуть відбуватися і дерунярське триборство. Крім того, в нас єдиний в Україні пам'ятник деруну. То там ми зробимо теж таку невелику сцену, і там теж буде виступатимуть колективи, і таких у нас буде в парку 3 локації. Але поряд з цим, знову ж таки, ми всі колективи орієнтуємо на те, що це фестиваль. Через те вони будуть ходити такі, будемо говорити, піші музикальні номери виконувати, гурти різні будуть, вони повністю по всій території, де буде відбуватися фестиваль. Для тих, хто має ідеї, як зробити 10-й міжнародний фестиваль Деруна ще яскравішим, інформація на офіційній сторінці міста. Там також інформація про оголошені до Дня Деруна конкурси. Можна також звертатися напряму у відділ культури або ж до самого голови оргкомітету. Якщо ці люди цікавляться фестивалем,
то вони бачать, що вже є банер на офіційному сайті міста Коростеня, і там зазначено заочні конкурси, які вже триватимуть до кінця серпня. Це знову ж таки заочний конкурс на кращий твір, вірш, інші художні твори про деруни. Час у нас ще є, але підготовка вже вона триває і повинна тривати. Якщо є цікаві пропозиції, ідеї, будь ласка, шановні коростенці, ви знаєте мене, ви знаєте, будемо так говорити, телефони, дзвоніть, звертайтеся, повірте. Цікаві пропозиції, цікаві ідеї, вони будуть реалізовуватися, втілюватися в життя. В решті моментів фестиваль залишиться традиційним. Тут будуть деруни різних форм і смаку. Усілякі супутні, бажано з народним колоритом, страви і напої. Ігри і веселощі, пісні і танці. В тому числі за сприяння народного депутата України Володимира Арешонкова до нас має приїхати ансамбль народної і авторської пісні «Лісапетний батальйон». А ще народні колективи з усієї України, що надасть фестивалю неповторний національний колорит. 8 вересня з 10 ранку до 10 вечора 10-й міжнародний фестиваль дарунів в Коростені знову збирає друзів.